Знову ми впевнились в тому, що не все виходить так, як задумувалось. Вітаю вас, шановні глядачі. Ми хотіли вам показати східницю, заїхати в Тустань. Але ми не знали, що влітку тут був сув ґрунту, розмиті дороги, пошкоджені деякі мости. Отже, зараз ми в'їхали в східницю. Це курорт з мінеральними водами. Ну що ж, подивіться, яка вона є. Але, на жаль, те, що ми хотіли показати, не змогли. Ну, хоч подивитись центральну вулицю, які тут готелі. Ну, люди приїздять, тут багато джерел різнодавніх. Ну, і ми виїжджаємо, так би мовити, на центральну вулицю вздовж річки. Ну і найвідоміше джерело відразу поруч з дорогою, але ми не змогли до нього доїхати. Я вже сказав, що був сув ґрунту, але ми його побачили в останній момент. То ліворуч машини пішли на той бік річки, там є місточок. Є джерела і на тому боці річки. Колись давно ми тут вже були. Я ще хотів по дорозі набрати трохи мінеральної води. Ось тут ще є місточок, з'їзд на той бік. Тут ось багато будинків, багатьох здаються квартири, є і готелі. Ось тут я вперше задумався, побачив знак «Тупік». І думаю, що ж це таке? Раніше можна було проїхати, ми ще в минулому році, правда, з іншого боку ми проїжджали, бо то вже було увечері пізно. Ми звертаємо увагу, що багато машин стоїть. От звідси ми побачили, що там великий сув ґрунту, дороги немає. Ну, на жаль, не можемо передати камерою. Що ж робити? Довелося коректувати наші плани. Бо в нас ще трапились інші пригоди, дорогою пішов сніг. Так що, може, й добре, що ми не затримались тут. Ну і вирішили тоді проїхатись іншими вуличками. Подивитись, бо там є вказівники на різні готелі. Що там ще є таке? Ну, звісно, тут роз'їхатись ще треба. І вирішили ми звернути ліворуч тут. Тут гарна дорога. Ну, по карті бачили, що воно десь тут, по східниці вона їде. Це лише трохи сонце назустріч, трохи портить картинку, але ми звернемо. Ну і так теж трохи видно, що тут і як. Звісно, що я тут не розповім вам нічого, бо сам вперше тут їду. Просто роздивляюся. Будинки такі неслабенькі.
ми вирішуємо, що треба їхати гарною дорогою, де більш гарний асфальт. І дійсно, ми там побачили велику базу. Ось для туристів попереду. Машин багато, багато відпочиваючих, готель спа. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, бо я буду вже закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та мандруйте разом з нами.